Ліва дорога. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Магнітогорська. Бажаємо вам приємної поїздки. Dear passengers, this tram is leaving from Лісова metro station to Перово Boulevard. Please stand clear of the doors. Your next stop is Магнітогорська street. Have a nice trip. Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф – 163 гривень. The fare is 8 гривнес. The penalty for a ticketless fare is 160 гривнес. Наступна зупинка – вулиця Андрія Малишка. Please stand clear of the doors. Your next stop is Андрія Малишка Street.
Шановні пасажири, з 15 липня у наземному транспорті припиняється обіг паперових разових квитків. Для оплати проїзду користуйтесь електронним квитком, картками і мобільним додатком «Київ цифровий» та разовими QR-квитками. Їх можна придбати на станціях Київського метрополітену, в мережі «Ті-кіоск», терміналах самообслуговування та платіжних терміналах. Оплата проїзду є обов'язковою. На маршрутах вводиться посилений контроль. Штраф за несплачений проїзд складає 160 гривень. Андрія Малишка. This is Андрій Малишка Street.